Немного дітям їди привезли. Хто вони? Захисники Маріуполя. Воїни, які утримують фортецю у центрі Європи. Стримують зло 21-го століття. Воїни, які оточені, але не зламні. Вони б могли стати героями будь-якого фантастичного кіно, але вони герої суворої реальності. А ще вони звичайні люди. Люди, які хочуть вижити. У світі, де так багато ілюзій та фейків, вони залишаються справжніми людьми. І продовжують боротися за цінності, за свободу, за честь, за гідність. Вони потрібні світу живими, бо саме вони тримають цей світ, зберігаючи в ньому світло.